а що вони будуть брати участь в цій платформі, це є дуже важливим таким сигналом. Це буде, можливо, не дуже політично коректно сказано, але я б сказала, що навіть важливіше, ніж деякі східноєвропейські країни. Почему? Ну, по-перше, як я сказала, через ті двосторонні відносини Туреччини і Росії, які до особливо Карабахської війни останньої були дуже такі теплі. А відповідно, те, що Туреччина дуже чітко заявляє свою позицію, що вона на українському боці, що Кримський півострів повинен бути повернутий Україні, що вона буде підтримувати всю політику деокупації. А ми знаємо, що саме це є головним в Кримській платформі. Це дуже великий знак і для України, і для кримсько-татарського народу, і для Російської Федерації в першу чергу. Що як би вони не намагалися в енергетичній, економічній, навіть військовій сфері себе поводити, але позиція Туреччини є незмінною і є дуже чіткою щодо Криму. Скажите, а вот стоит ли рассчитывать на то, что вот крымская платформа, она будет эффективной в вопросе деоккупации полуострова, если в ней не будет принимать участие Россия, которая неоднократно об этом уже заявляла, что тема Крыма для нее закрыта? Вот какие решения, возможно, будут принимать в рамках этой платформы? Ну, з того, що ми поки що знаємо, тому що Кримська платформа знаходиться в процесі такого формування. Да? Ми беремо участь в деяких переговорах з цього в нарадах, і поки що у всіх є дуже чітке розуміння, що деокупація Криму – це гра вдовго, що це на багато-багато років. Відповідно, на сьогодні вже є питання, які потрібно вирішувати тут і зараз. Перше, це, звичайно, питання міжнародних судів, це питання санкцій, це питання захисту прав людини на території Криму, це об'єднання зусиль, можливо, в міжнародних справах, у судах, арбітражах, трибуналах, все, що пов'язане з цією юридичною війною, якщо можна так сказати. Тобто, фактично, Україні на сьогодні дуже потрібна допомога міжнародного співтовариства, для того, щоб з одного боку тримати на порядку денному, щоб постійно говорили про Крим, щоб засуджували це. По-друге, щоб зберігати і посилювати санкційний режим. І по-третє, для того, щоб робити цю окупацію для Росії просто невигідною. Тому що ми розуміємо, що в них це політичне рішення, в першу чергу, емоційне таке рішення і ставлення до Криму. Але тим не менш для України дуже важливо зробити так, щоб Російська Федерація кожного дня шкодувала, що вона це зробила. Сегодня в Турции находится руководитель нашего внешнеполитического ведомства Дмитрий Кулеба, и там сейчас планируется заседание Североатлантического совета на уровне НАТО, на уровне глав МИД стран-участников НАТО. Вот каким образом, как вы думаете, каких результатов нам, во-первых, ждать от этой встречи, и возможно ли, что будет обсуждаться перспектива вступления Украины в Североатлантический альянс? Ну, про перспективу ще зарано говорити, тому це навряд чи буде обговорюватися. Але на сьогодні є щонайменш 3 таких головних питання, про які Україна може вже говорити. Перше, це, звичайно, посилення того чорноморського пакету, який є для України, Грузії, взагалі для безпеки в Чорноморському регіоні. А друге, це розмови про чим наповнювати партнерство розширених можливостей, до якого Україна приєдналася в червні, але тепер ми повинні наповнити це реальними планами дій, реальними проектами. Ну і третє, звичайно, це була якраз вчора представлена рефлексія НАТО 2030, на основі якої буде готуватися нова стратегія НАТО до 2030 року. І Україна постійно на цьому наголошувала і підтримувала переговори, що країни-партнери такого високого рівня, як Україна, Грузія, Швеція, повинні долучатися зі своїми пропозиціями, щоб нова стратегія відповідала не тільки інтересам країн-членів НАТО, а и враховывала интересы партнеров. Ну вот в качестве следующего шага в сотрудничестве с Альянсом мы можем хотя бы в 2021 году получить ПДЧ? Україна, звичайно, на цьому наполягає. І теоретично, звичайно, ми можемо. Ми розуміємо, що на сьогодні це суто політичне рішення – давати чи не давати. На жаль, как ми это было в бачимо, 2008, правильно?
Тобто, в принципі, на сьогодні, 2008 це була заявка, а після цього було зроблено багато як річні національні програми, які приближали нас, інтенсифікований діалог. Але питання в тому, що давайте, на жаль, згадаємо про той скандал з угорцями і з Угорщиною, який розгортається якраз паралельно з подіями в Туреччині. А відповідно, ми вже почули дуже негативні заяви Угорщини і прекрасно розуміємо, що прямо зараз вона буде блокувати максимальне і ПДЧ також для України. А для надання ПДЧ нам потрібен повний консенсус всіх 30 країн-членів. Ну и ко всему прочему, позиция Германии и Франции какая может быть? Вот если вспоминать 2008 год, тогда, когда рассматривали этот шаг, и вспомнить тогда позиции Германии и Франции, которые сводились к тому, что предоставление Украине ПДЧ – это не совсем безопасность для Альянса, а наоборот подрывать его безопасность, и опасались они тогда спровоцировать Россию каким-то образом. Вот позиция Франции и Германии, простите, в этом вопросе, она изменилась уже к 2020 году? Давайте не забувати, що в 2008 році були дуже теплі відносини між цими двома країнами і взагалі між Альянсом і Російською Федерацією. На той момент Російська Федерація мала один з найвищих рівнів співробітництва з Альянсом і взагалі прислухалися до кожної думки. Звичайно, 14-й рік змінив дуже багато. Але я б на сьогодні не ставила Францію і Німеччину в один кошик. Тому що позиція Німеччини, вона значно змінилася. І пані Меркель набагато більш чіткі позиції займає щодо Російської Федерації, ніж свого роду її було в 2008 році. Хоча ми очікуємо, що, можливо, вона буквально через півроку вже не буде канцлером. Тому зрозуміло, що в Німеччині, поки не буде зрозуміло, хто наступний канцлер, можуть бути певні вагання. А от Франція, на жаль, зберігає на сьогодні таку ж саму позицію. Тобто жорстка позиція Франції 2014 року, останні десь рік-півтора вона почала повертатися до тієї позиції 2008 року про те, що з Російською Федерацією варто мати діалог, долучати і так далі. Тому я, скажімо так, знову ж таки напередодні французьких виборів, які ми теж очікуємо вже дуже скоро, а відповідно можемо очікувати, що ці дві країни знову будуть зазіхати з таким рішенням. Ряд экспертов отмечают, что официальный Вашингтон мог бы дать четкий сигнал своим европейским партнерам относительно такого вопроса, как ПДЧ, предоставление ее Украине. Вот насколько теперь это стало реально с приходом Джозефа Байдена? Сполучені Штати завжди давали цей сигнал, тому в даному випадку це нічого не вирішує. Сполучені Штати завжди були дуже чіткі в своїй позиції, що Україні можна надавати і ПДЧ, і вони лобіювали це рішення ще в 2008 році. Тому тут я би в якому разі не перебільшувала вплив Сполучених Штатів на європейських партнерів. В нас було достатньо доказів за останні 20 років, коли одна європейська країна могла заблокувати всі найкращі бажання Сполучених Штатів в рамках НАТО. Знову ж таки, згадаємо Угорщину, як на неї навіть у відкриту намагалися тиснути зі Сполучених Штатів щодо засідання на найвищому рівні комісії Україна-НАТО. Угорщина залишається з незмінною позицією. Тому я би тут ні в якому разі не перебільшувала роль Сполучених Штатів, їх можливостей. Якщо не буде згоди європейських партнерів, то вони не зможуть їх переконати. І в даному випадку немає різниці, це буде Трамп чи Байден, тому що це якраз залежить, м'яч зараз на полі європейців більше, ніж на полі американців. Возвращаясь к заседанию Североатлантического совета на уровне глав государств, вот МИДи говорят, что Кулеба намерен проинформировать на этом заседании об угрозе безопасности временной российской оккупации Крыма для Черноморского региона. И вот недавнее было заявление Янса Столтенберга, генсека НАТО, который сказал, что Североатлантический альянс уже усиливает свое присутствие в Черноморском регионе. Вот каким образом, как будет осуществляться это усиление, как вы видите? По-перше, говориться про знаходження на ротаційній основі кораблів країн-членів НАТО в Чорноморському регіоні. А в нас дуже різні цифри були, коли в нас постійно знаходився хоча б один корабель країни-члена НАТО без врахування Болгарії, Румунії, Туреччини, тобто хтось ззовні з додаткових,
Но для этого нужно согласие Турции, да, согласно конвенции Монтрео? Щоб нас, давайте говорити так, з 6 приморських країн 3 вже є країнами-членами НАТО. І вони можуть розташовувати свої сили якби без обмежень. Но это участники НАТО Чорноморського басейну. Так, звичайно. Але коли ми говоримо про додаткові сили НАТО, от вони це американські, британські кораблі, там іспанські, вони підпадають під обмеження відповідної конвенції. Тому вони можуть знаходитися не більше 21 дня, і ми це називаємо на ротаційній основі. Один зайшов, вийшов, інший зайшов. Так от таких повних днів за останні 6 років було там від 180 до 230 приблизно. Україна наполягає на тому, що кількість таких от якби постійного знаходження повинна бути всі 365 днів. Тому плюс повинно бути більше кораблів. Це перше, про що ми говоримо постійно з нашими партнерами по НАТО. Друге, це так званий Чорноморський пакет, і взагалі є програма цільової присутності в Чорному морі у НАТО. Вона декілька років тому була прийнята, і вона стосується і спільних навчань, і обміном розвідданими, і посилення патрулювання. Ну, тобто достатньо великий такий пакет, який є важливим, і ми постійно говоримо про його ще більше розширення, щоб воно, можливо, скажімо так, більше нагадувала присутність сил НАТО в країнах Балтии. Давайте обсудим с вами еще Донбасс. Там внеочередное заседание о трехсторонней контактной группе, которое планировалось на этой неделе, не состоится, потому что Россия до сих пор не дала свой ответ. Об этом в эфире одного из украинских телеканалов сообщил спикер украинской делегации в трехсторонней контактной группе в Минске Алексей Арестович. Вот что он сказал. Відповіді від російської сторони немає, хоча і ми, і ОБСЄ прагнемо до проведення такої зустрічі. Ми будемо наполягати на цьому на черговому засіданні, яке буде на наступному тижні. Также представитель украинской делегации в трехсторонней контактной группе Сергей Гармаш заявил, что Россия блокирует переговоры по Донбассу, поскольку не заинтересована в проведении новой встречи глав стран Нормандской четверки. Для нас це важливо, адже ми все-таки хочемо виконати наші зобов'язання, зокрема взяті в Парижі 9 грудня минулого року. Але для цього нам потрібна можливість відповідної сторони. Зі свого боку ми зробили все. Ми готові розвести сили і озброєння на 4 ділянках. Ми готові провести розмінування на 19 ділянках. Ми відкрили 2 нові КПВВ, зобов'язання щодо яких ми на себе брали. Готові навіть обговорювати і імплементувати формулу Штайнмаєра в українське законодавство. Ми відкрили 2 нові КПВВ, а та сторона їх не відкриває. Не можна сказати, що прогрес є, хоча домовленості є по всьому. Щодо обміну ми подавали списки 4 рази. Ми б його хотіли провести до кінця року. Та сторона все блокує. Сергей Гармаш говорит о готовности имплементации формулы Штайнмаєра в украинский закон. Мы понимаем, о чем идет речь? Так, звичайно, ще рік тому дуже чітко була озвучена, довго зволікали, але вона якби є тепер чітко відомо, що саме там є, а це проведення виборів на непідконтрольній території і відповідно повернення контролю чи визнання, скажімо так, певне щодо цих виборів. Достатньо складна стаття, неможливо говорити, наскільки вона буде, ну тобто вона достатньо ризикована для імплементації, це чітко вже зрозуміло. Цей рік дуже багато про це обговорювали. Я думаю, що тут не залишилося тих, хто вірить, що це паличка-виручалочка, яка може вирішити всю ситуацію. Ну і знову ж таки, на жаль, формула Штайнмаєра не відповідала на головне питання, це за яких умов повинні відбутися вибори. Тобто вона говорила про передачу повноважень там місцевій владі, але вона нічого не говорила про те, за яких умов безпекових, в першу чергу, можуть відбутися ці вибори, хто буде в них брати участь і так далі. Ну, тобто, фактично, всі ті питання, які ми ставимо, починаючи з 2015 року, коли вибори були внесені в Мінські домовленості. І на сьогодні українська сторона скоріше демонструє просто свою готовність і відкритість йти далі,
на противагу тим діям, які йдуть від Російської Федерації, від керівництва непідконтрольних територій. А щоб от на цьому контрасті продемонструвати свою добру волю по відношенню до їх нереалістичних Но так или вимог. иначе, ряд вопросов остается нерешенными. И разминирование, открытие КПВ, и обмен пленными и так далее. В чем кроются подлинные причины блокировки со стороны России этого переговорного процесса? Вот Сергей Гармаш говорит о том, что она просто не заинтересована в встрече 4 лидеров в нормандском формате, поэтому и блокирует. Я думаю, що не тільки те, що не зацікавлений, це 100%, тому що ця зустріч могла відбутися ще з квітня. І давайте згадаємо, в Парижі тоді домовилися, що наступна зустріч лідерів буде за 4 місяці без жодних умов. Тобто не обов'язково було нічого виконувати, вони повинні були зустрітися, щоб звірити годинники. В квітні не відбулося, відмовилися через коронавірус, пандемію, потім так само, але ніхто не заважав хоча б зустрітися в Zoom-режимі, якби всі роблять навіть саміти великі, там як 20-ка, відбуваються в такому форматі. Тому те, що не зацікавлені в подібній зустрічі, це 100%, тому що вони нічого не можуть запропонувати і сказати, що вони зробили або яким чином вони покращили ситуацію. Але з іншого боку, я думаю, що є ще друга причина. А це тактика, яку ми теж спостерігаємо всі останні роки, коли йде дуже таке серйозне нагнітання ситуації, відмова від всього, вимагання навіть більшого, ще більшого, ще більшого, для того, щоб потім змусити Україну зробити додаткову поступку, хоч в якомусь питанні. І ця поступка може вилізти нам де завгодно. Від прийняття формули Штайнмаєра як можна швидше, до обміну і включення в цей список когось, кого Україна дуже не хоче віддавати, то тут можна уявляти собі достатньо велику кількість можливих поступок, які влаштували би Російську Федерацію. Но как долго это может продолжаться? Теоретично для Російської Федерації скільки завгодно, тому що їй це відмова від зустрічі нічого не коштує. Да? А як ми бачимо, що життя її солдат не дуже, якби вона цінує, тому ті, хто там знаходиться, лише коштують гроші, це проблема. Але люди – це скоріше те, що турбує Україну. Ну, а по всьому іншому, якби всі санкції вони вже отримали, а політично Путіну це не заважає. Можливо, чекає преємника, щоб він вирішував ситуацію, можливо, шукають нову тактику щодо Донбасу. Тому, в принципі, для них це, окрім грошей, які виділяються на утримування сепаратистів і бойовиків, ну, це якось іншого впливу, я думаю, що на сьогодні немає. І Білорусь, наприклад, турбує набагато більше, тому зараз час скоріше приділяють ситуації в Білорусі або в Нагорному Карабасі. А у нас есть какая-то новая тактика? Как вы думаете, вот 9 декабря уже год, как президент Зеленский говорил о том, что вот он закончит войну и так далее, но вот каких-то вот продвижений пока что нет. И вот недавно вы, наверное, видели заявление секретаря РНБО Алексея Данилова, который сказал, что рассматривается 5 вариантов развития событий, и уже РНБО готовит некое решение по Донбассу. Что мы можем увидеть после 9 декабря? Какой план «Б», возможно, нам могут представить? Ну, про план «Б» ми чуємо з минулого року. Причому ми почали чути про план «Б» і навіть це ще раніше, ніж відбулася Парижська зустріч. Але ми лише чуємо, що він існує, але жодних нарисів цього плану «Б» жодного разу не просочилося. Чесно кажучи, знаючи український політикум, в нас завжди хоч щось просочується, і якщо немає навіть чутків, що там є в плані Б і С, то, скоріш за всього, це говорить про те, що немає чітко сформованих ідей, якби, щоб це був саме план, не окремих якихось рішень там ситуативних. Тому я думаю, що цим періодом в 1 рік це фактично був блеф Офісу президента, який, звичайно, був занадто нереалістичним і таким мрійним, нічого не давала на той момент, ну, скажімо так, доказів того, що ця надія може якимось чином здійснитися, тим більше, що Російська Федерація навпаки, їй тільки цікава. А який буде тепер наступний крок України? От вас пройшов рік, ну і що, так? Якби ми почекали, а що ви можете тепер ви зробити? Тому я думаю, що на сьогодні це ми скоріше собі створили гірше. І як зараз бачимо, що вже мало хто нагадує, що за рік щось повинно було відбутися. Тобто, возможно ли привлечение представителей других стран в трехстороннюю контактную группу в Минске, как Соединенные Штаты Америки или Британия, как вариант, который предлагают многие эксперты в нашей стране?
Я в це не вірю, і практика показала, що це не є реалістичним, тому що в них була ця можливість на самому першому етапі. Британія, в принципі, не має такого досвіду миротворчої або посередницької діяльності, якщо ми дізнаємося її історію. Тобто Британія не є класичним посередником, який допомагав у вирішенні будь-яких конфліктів. А тому, більше того, в них зараз такий рівень відносин з Російською Федерацією, після Солсбері, після купа іншого, що Російська Федерація навряд чи розглядала би їх в позитивному ключі. Що стосується Сполучених Штатів, їх намагалися залучити декілька разів, а вони теж більше, якби їх влаштовувало бути таким бекап-офісом, да, допомагати паралельним впливом, ніж бути присутніми саме там в Мінську або в нормандському форматі. Зараз подивимося, що зміниться з новою адміністрацією. Все ж таки, давайте говорити відверто, що до березня місяця ми не можемо очікувати від Сполучених Штатів жодних серйозних кроків. Це по-перше. По-друге, дуже багато буде залежати від того, чи призначать вони ще одного спецпредставника замість Курта Волкера, який пішов у відставку. І це буде найбільшим сигналом, щоб зрозуміти, наскільки активно Сполучені Штати взагалі будуть долучатися до мирного процесу. Давайте подключим к нашей дискуссии Григорія Перепелицу, політолога, конфліктолога, міжнародника, директора Інституту зовнішньополітичних досліджень. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Григорію, вітаю вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Ну что ж, вот мы сейчас обсуждаем ситуацию вокруг Донбасса и о процессе в рамках трехсторонней контактной группы в Минске. К сожалению, вот многие вопросы до сих пор, уже конец года приближается, остались нерешенными. Открытие КПВ, и разминирование, и обмен пленными, и ряд других вопросов. И 9 декабря, собственно, истекает срок, уже год с момента встречи 4 лидеров в нормандском формате. Вот чего вы ждете? Возможно ли какой-то продвижение в рамках ТКГ? Возможно ли какое-то принятие непопулярных решений? Ну, що значить непопулярний? Ну вот, к примеру, ці заморозка непопулярні конфликта полностью. Так, судячи з того, як зараз веде себе Офіс Президента, ви праві. Це перемир'я, вони намагаються, хоча воно не є насправді перемир'ям, я би назвав його, це бойові дії, односторонні бойові дії низької інтенсивності. Але, очевидно, українська сторона зараз планує перейти до плану Б, який буде полягати дійсно в заморозці конфлікту. Можливо, як найкращий варіант – це придністровський варіант, але до такого варіанту нам поки що ще дуже далеко. Это вы про миротворцев? Ну, миротворці можуть бути, ми ж маємо виходити з реального співвідношення сил на фронті на Донбасі, яке, безумовно, на користь Росії. Тому миротворці можуть бути введені тільки при умові, що ми погодимося на російських миротворців, як це ми побачили на Гірному Карабасі. І більше того, ці миротворці будуть введені по абхазькому варіанту. Тобто будуть на лінії фронту розміщені так, як і пропонував Путін декілька років тому. Пане Ганне, как вы считаете, можно ли соглашаться на российских миротворцев? Ну, якщо ми хочемо назавжди втратити цю територію, назавжди, я підкреслюю, і отримати, легалізувати на Донбасі вже офіційно російські збройні сили, тому що в Росії немає миротворців як таких. Я ще раз повторюю, що російські миротворці – це ударні сили, які заточені на проведення наступальних дій. І в російських бойових статутах миротворча операція розглядається як вид бойових дій. Ми маємо це дуже чітко розуміти. Тому що буде? Москва буде далі висловлювати, виставляти ультиматуми щодо виконання політичної частини цих Мінських угод. От і все, легалізації ДНР і ЛНР. Визнання їхньої суб'єктності українською стороною. І таким чином буде знову зафіксований цей конфлікт як внутрішньоукраїнський конфлікт або як Ukrainian Crisis. Пані Ганна, относительно миротворців, ваше мнение? Ну, звичайно, російські миротворці для нас ні в якому разі не є рішенням, на яке варто погоджуватися. По-перше, абсолютно згодна з Григорієм Миколайовичем, що Російська Федерація не знає, що таке класична миротворчість. В Організації Об'єднаних Націй на
сотню тисяч миротворців у світі, є всього 100 російських миротворців. Це включаючи і цивільних, і військових. Тобто ви уявляєте, наскільки вони не займаються цим. Ці сили, які розташовані у нас, що зараз в Нагорному Карабасі нові, що в Придністров'ї багато років, вони не виконували фактично миротворчі функції, які прописані в більшості базових документів. Тому це будуть скоріше сили, які будуть охороняти певні об'єкти стратегічні, які їм цікаві, які будуть вплив там надавати, які будуть підтримувати ті сили, які їм потрібні, і через яких може йти поставки озброєнь. А ми з цим теж стикалися на прикладі того ж Придністров'я, і це дуже добре відомо. А до речі, саме миротворці російські в Грузії свого часу отримали такий унікальний мандат. В якому плані? Там теж була місія, навіть називалася СНД. І вперше, і єдиний раз в історії ООН в мандаті миротворчої місії ООН було написано спостерігати за дотриманням миротворчих принципів миротворцями СНД. Тобто, уявляете, что навіть на рівні ООН николи не было доверия до так званых миротворцев. Ну вот мы с вами упоминали несколько раз Приднестровье. Там новоизбранный президент Майя Санду потребовала вывести оперативную группу российских войск из непризнанного Приднестровья вместе с боеприпасами, которые она охраняет. Кроме того, она выступила за смену формата миротворческой миссии и считает, что российских миротворцев должны заменить на полицейскую миссию ОБСЕ. Вот что она сказала. Коли ми говоримо про присутність російських військ в Придністровській Молдовській Республіці, це оперативна група Російської Федерації, щодо якої немає угоди про присутність їх на території Республіки Молдова. І позиція Молдови і надалі буде ґрунтуватися на виведенні цієї групи. Заявления избранного президента Молдовы по Приднестровью угрожают дестабилизацией в регионе. В теме российских миротворцев следует воздержаться от резких движений. Об этом заявил пресс-секретарь Путина Песков. Вот что он сказал. Поэтому мы рассчитываем, что это все будет обсуждаться и не будет делаться каких-либо резких движений в этом плане. Пане Григорию, вот вы слышали сейчас заявление Санду и Пескова. Это что? Это угроза? Ні, це констатація факту. Констатація того, що Росія не має ніякого наміру виводити з території Молдови, а вона визнає територіальну цілісність Молдови, так, формально. Вона не збирається виводити відтіля війська. І, на жаль, новий президент Молдови має дуже мало важелів, щоб їх відтіля вивести. Так, ви ж подивіться, де російські війська пішли з зони конфліктів. В Абхазії, в Південній Осетії, зараз війшли в Нагірний Карабах. Тобто, якщо входять російські миротворці, то вони після цього вже відтіля не виходять і перетворюються в оперативну групу. Під прикриттям миротворців. Но вот если говорить о миротворцах на Донбассе в качестве полицейской миссии ОБСЕ, это возможно? Это может как-то сдвинуть с мертвой точки переговорные процессы и урегулирование войны на востоке Украины? Ну, ми і так маємо дуже велику місію миротворців, а що це, в принципі, дає? Адже ви згадали про зустріч в нормандському форматі, який буде майже рік, як вона була. А що виконано в плані нормандського формату? Там же було те, що місія ОБСЄ має діяти на всій території. Вона не діє на всій території. В принципі, російські ці окупаційні війська взагалі на неї не реагують. Тобто нічого не виконано. Тому, в принципі, ця місія може бути введена тільки з доброго Росії, якщо Росія на це погодиться. Але який сенс введення цієї місії? Закріпити статус-кво? Так, і більше нічого, коли фактично ця лінія фронту перетворюється в такий адміністративний кордон. Вот и все. Между ДНР, ЛНР и Украиной. Пани Ханна, тогда есть ли какой-то выход из этой ситуации? Есть ли какой-то путь разрешения войны на Востоке?
Ну, по-перше, все ж таки... Если все замыкается, как мы видим, на Кремле, на Путине, на его решении. А миротворці ніколи не є варіантом вирішення конфліктів. Вони можуть допомогти з виконанням окремих завдань. А вони можуть допомогти з контролем над озброєнням, розмінуванням, охороною громадянського населення. Вони можуть допомогти з захистом критичної інфраструктури або відновленням, з патрулюванням, з купою інших завдань. Але миротворці ні в якому разі не є вирішенням для конфлікту. Вирішенням все рівно займаються сторони конфлікту. І як ми прекрасно розуміємо, що в даному випадку сторонами конфлікту є не Київ і Донецьк, а Київ і Москва. Тому дійсно, як ви сказали, хочемо ми того чи ні, але чітке розуміння в кожного повинно бути, що вирішувати конфлікт ми будемо з Москвою. А от з населенням Донбасу нам доведеться проводити наступний етап, те, що відноситься до реконсіляції, тобто воз'єднання. Оце процес довгий, він може йти роками і роками після завершення конфлікту. А завершення конфлікту, в першу чергу, це виведення російських військ. Без цієї умови, звичайно, ми не можемо говорити про якесь завершення цього конфлікту. Пане Григорію, як ви считаєте? Я хотів би нагадати, що оця ініціатива має Санду про виведення російських військ. Вона фактично взята з плану Ющенка по врегулюванню Придністровського конфлікту. Там було 7 кроків по цьому врегулюванню. Один із них – виведення російських військ з території Молдови і заміни її на міжнародну операцію воєнних спостерігачів. Але ми бачимо, що з того часу пройшло багато років, але ничего с места не зрушилось. Так, я думаю, и в цій ситуации. Окей, а какой вывод мы для себя должны тогда сделать? Вот мы с вами уже несколько раз упоминали Нагорный Карабах, где также был Минский процесс, который длился на протяжении чуть меньше 30 лет, и который, как мы видим, оказался недееспособным, а в разрешении этой ситуации оказались эффективными все же байрактары. Все же какой-то же вывод мы должны для себя сделать? Ну, от якраз маємо зробити великі уроки. І ті уроки, які зробив Алієв через 30 років вирішення конфлікту мирними дипломатичними засобами через мінський формат, через мінський процес. Я не перестаю говорити всупереч гаслу там Порошенка і Зеленського, що воєнний конфлікт, воєнного вирішення немає. Але я скажу, що окрім воєнного вирішення, ніякий воєнний конфлікт, іншого вирішення немає. І це підтвердила сучасна азербайджансько-вірменська війна. Тому треба не ігнорувати воєнні засоби, а активно використовувати їх, застосовуючи певні симетричні відповіді. А оскільки ми абсолютно апріорі відмовляємося від будь-яких контрсилових засобів, то тоді це глухий кут, який буде продовжуватися і далі безкінечний час. Пані Ганна, хочеш міра, готовся к війні? Ви согласні? Ну, все ж таки, я б не ставила цю фразу у порівнянні з тим, як ви описали події в Нагорному Карабасі. Тому що я з вами, Гульсун, тут не погоджуся. По-перше, я не вважаю... Ну, давайте почнемо з того, що Нагорно-Карабахський конфлікт настільки кардинально відрізняється від Донбасу, Криму і того, що відбувається між Україною і Федерацією, що все ж таки вирішення в них однакового бути не може. А по-друге, я не в якому разі не сказала би, що там конфлікт вже завершений. А я боюся, що цей конфлікт зараз трішки просто затих, і через певний час ми можемо побачити ще продовження. Тому що те, на якій ноті, скажімо так, все зупинилося зараз, як показує досвід сторіччя інших конфліктів, він був вкрай небезпечний. Тому готування армії – це одне. От те, про що ви кажете, хочете миру, готуєтесь до війни. Ми дійсно повинні продемонструвати противнику, що ми є сильними, що нас неможливо захопити далі, що ми можемо дати відсіч. А більше того, ми повинні бути готовими давати цю відсіч, якщо обстрілюється наша територія або щось таке відбувається. Тобто тут немає ніяких сумнівів, тут дійсно готуємося до війни, тому що вона може настати в будь-який момент. Але з іншого боку, я ні в якому разі не погоджуся з тим, що Україна повинна розпочати саме військові дії проти непідконтрольних територій, тому що в нас і інший ворог,
Інша ситуація на місцях, хто там є. І взагалі, скажімо так, подібну ситуацію ми бачили де ще 20 років тому в Хорватії. Всі так люблять говорити про хорватський сценарій, але забувають, що більшість генералів, які брали участь в тому сценарії, зараз відбуваються під Гаазьким трибуналом через свої дії. Тому я не хочу, щоб Україна теж стала прикладом подібних дій, а все ж таки готувалася до війни, але шукала миру, а не просто готувалася до нього. Пане Григорію. Слухайте, що я вам скажу? Слухаємо. Що, звісно, не можна порівнювати це, але той же хорватський варіант, якщо ми будемо боятися там Гаазького трибуналу і так далі, так для цього треба готувати міжнародне середовище. Ми нічого не порушуємо, тільки треба визнати Україну жертвою агресії, а не говорити про антитерористичну операцію, ще які інші речі. А Росію зафіксувати як агресора. І тоді всі питання щодо Гаазького трибуналу, вони будуть направлені на Путіна, а не на наших генералів. Генерали є для того, щоб відвоювати свою територію. І давайте тоді вставимо так, чого ми хочемо. Чи ми хочемо звільнити територію, чи ми хочемо миру. Якщо ми хочемо миру, давайте капітулюємо мирними дипломатичними засобами. Якщо ми хочемо звільнити територію, ніякими дипломатичними засобами ми її не звільнимо. І ця ситуація навколо Нагірного Карабаху абсолютно добре показала. І ситуація в Хорватії також добре показала, що без контрнаступальної операції ніякими дипломатичними засобами не звільнили б її до цього часу. Тому це закони війни, які існують скільки існують держави, скільки існує людство. І ніхто їх поки що не спростував. Так що істина саме така. Це має бути поєднання і дипломатичних, і військових засобів. Якщо ви відкидаєте одні, а саме військові засоби відіграють вирішальну роль, навіть в урегулюванні конфлікту. Тому що балканські конфлікти загасили тільки зміною балансу сил, коли НАТО втрутилося. І в противному разі без цього б уже й Боснії не було б давним-давно. А була б Велика Сербія. Пані Ганна, у нас буквально минутка. Є що додати? Ні, я думаю, що тут тільки практика покаже і розвиток ситуації, тому що ми з Юрієм Миколаївичем обговорюємо світові конфлікти останні 20 років постійно і знаємо, що кожен конфлікт є унікальним і ситуація може змінюватися дуже сильно. Тому жоден варіант, мабуть, ми не маємо права відкидати, а вже дивитися по ситуації, по розвитку того, що є. Але, в принципі, в першу чергу не забувати, що ми кажемо не тільки про території, а про людей, які є не росіянами, а українцями, але знаходяться під достатньо серйозним впливом. Тому нам все ж таки потрібно розуміти, що ми кажемо не просто про перемогу і території, а ми повинні дуже чітко вибудовувати і таку політику, щоб люди там на місцях скоріше підтримували нас, Україну, а не тих окупантів, які на сьогодні є агресором проти України. Дуже дякую вам, Чох Саголнос. Спасибо за інтересну бесіду. Ганна Шелест, експерт з питань міжнародної політики, та Григорій Перепеліця, політолог, конфліктолог, міжнародник, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень, були з нами на прямому зв'язку. Чох Саголнос. Ну а я, к сожалению, вынуждена с вами попрощаться. Мы прощаемся ненадолго, всего лишь на 5 минут. Далее эфир телеканала АТР продолжает программа «Прайм» Муждабаев. Не пропустите Коршкенч.